Тіна Тюрнер відмовилася від громадянства США. Популярна співачка тепер має швейцарський паспорт. Сама Тюрнер заявляє, що віднині зі Штатами її пов'язує лише сім'я. Також вона підкреслила, що в майбутньому не має наміру жити в Америці. 74-річна співачка вже майже 20 років живе у Швейцарії зі своїм чоловіком, музичним продюсером Ервіном Бахом. Про своє бажання відмовитися від громадянства США зірка заявляла ще на початку року. Її рішення дуже збентежило та вразило американців, які не можуть зрозуміти такий дивний, на їхню думку, вчинок співачки.